Черкащина вже стала другою домівкою для понад 103 тисяч вимушених переселенців. Втім, з настанням холодів область готується до нової хвилі. З рівнем готовності області до прийому ВПО ознайомилась в ході робочого візиту на Черкащину віце-прем'єрка Ірина Верещук. Про це повідомляють на сайті Черкаської ОДА. Улітку в області спостерігалась тенденція до зменшення кількості нових внутрішньопереміщених осіб, зазначив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Але з настанням холодів на Черкащині очікують нову хвилю, додав посадовець. У Смілі вже наразі мешкає 7149 внутрішньопереміщених осіб. І місто готується теж приймати переселенців. Тож під час візиту Ірини Верещук разом з іншими громадами Смілянська отримала черговий вантаж для облаштування місць компактного проживання ВПО та пунктів незламності. Віце-прем'єрка привезла гуманітарну допомогу від агенції США з міжнародного розвитку USAID. Ліжка, ліжка-розкладачки, набори постільного приладдя, ковдри, памперси, сухі сніданки. Все це буде посортовано та розвезено по місту. Пункти незламності розміщені у приміщеннях навчальних закладів міста. Доступ до них буде відкриватися в разі тривалої відсутності електроенергії в певному мікрорайоні чи взагалі по Смілі.